З 25 січня змінюються тарифи на послуги Чернігводоканалу. Для мешканців багатоповерхівок водопостачання здешевшає на 4,9%, у приватному секторі – на 3,9%, а от вартість водовідведення зросте на 10,3% для квартир у багатоповерхівках і на 11,5% для приватних будинків. На зміну тарифів вплинули обсяги реалізації послуг та їх складові. Так, показники з холодного водопостачання зменшились на 3,5%, а водовідведення – на 0,1%. При цьому структура витрат не зазнала змін, її складові здорожчали. Найбільш питому увагу займають витрати на електроенергію, зарплату та обслуговування кредиту Світового банку, що і стало причиною для внесення змін у відповідну постанову НКРЕКП щодо тарифів на послуги Чернігівводоканалу. Наголошується, у протоколі другого відкритого засідання, яке відбулося у листопаді минулого року, з обговорення відповідних змін до постанов НКРЕКП.